Львівська філармонія готується до другого міжнародного фестивалю Матіаса Кендлінга, який стартує 10 липня. Упродовж 4 днів звучатимуть твори австрійського композитора у виконанні українсько-австрійського симфонічного оркестру КНК «Філармонікер» та українського національного хору «Львів». Саме вони впродовж останніх 20 років виступають у найкращих залах 19 країн Європи. За час від заснування КНК «Філармонікер» записали 30 лайв-сіді та 6 концертних DVD. Тож зустрічайте їх у Львові. Початок 19:00.